Чи варто носити маску? Давайте відповімо на це питання за допомогою оцього приладу. Це пікфлометр. Він вимірює пікову швидкість видиху. В нормі вона буває зазвичай отакою. Однак, якщо ми повторимо цей досвід в масці, цифри будуть значно нижчі. Це означає, що маска працює не на вхід, а на вихід. Тобто захищає не нас, а оточуючих від нас. Адже найчастіше ми заражаємо один одного в так називаємий продромальний період, коли ще відсутні специфічні симптоми хвороби. Саме тому носіння маски в період епідемії – це прояв взаємоповаги та турботи про оточуючих.